Ідемо далі. Збройна сутичка з Ромами сталася в селі Ольшани на Харківщині. Є інформація про загиблих та поранених. Попередньо відомо конфлікт виник уранці. Роми прийшли поговорити з сільським головою, але розмова набула агресивного тону. І тоді до сільради прибули озброєні селяни. Зараз на місці працюють правоохоронці. а Наші журналісти також виїхали на місце події. Більше інформації ми дізнаємося вже в наступних випусках.